Вітаю глядачів телеканалу «Київ». В ефірі «Столичні новини». У студії працює Лілія Гулей. День українського прапора відзначаємо сьогодні. Святе знамено, з яким наші воїни мужньо йдуть у бій, а спортсмени здобувають найвищі перемоги. 100 років тому, під час революції 1917-го, саме синьо-жовтий стяг став символом Української Народної Республіки, а згодом і Західноукраїнської Народної Республіки. І саме під ним, на Софійському майдані, 22 січня 1919 року, відбулася злука обох молодих держав у єдину соборну Україну, зазначив президент під час святкової промови на Софійському майдані. Сьогодні державний прапор України здіймали у небо наші воїни. Почесна місія підняти державний прапор сьогодні заслужено випала п'ятьом воїнам-визволителям Луганщини і Донеччини. Ризикуючи життям, вони свого часу встановлювали синьо-жовті прапори над Золотим, Красним Лиманом, Чорнухиним, Станицею Луганською та Торецькою. Безліч синьо-жовтих українських прапорів замайорять сьогодні по всьому світові. Зверніть увагу, як нашому прапору пасує сусідство з прапором Європейського Союзу. Піднімали державний прапор України і на Хрещатику біля Київської мерії. Саме там вперше замайорів синьо-жовтий стяг у липні 1990 року, за рік до проголошення незалежності України. У вишиванках та військовій формі, тримаючи жовто-блакитні прапорці, сотні містян прийшли на церемонію підняття державного стягу біля міської ради. Не тільки для мене, для всіх нас це важливо, що ми як би вже свободні. Ми боремося за свою країну, в тому числі і за флаг наш. Під гімн України на історичному флагштоку повільно піднімається символ державності, патріотизму та єднання нації. Сьогодні наш прапор не тільки символ держави, а я б сказав, це символ для кожного з нас, символ нашої віри. Віри в себе, віри в свої сили, віри в перемогу України. З Днем прапора кожного з вас! Слава Україні! Щорічну традицію підняття прапору біля мерії супроводжує вручення паспортів юним киянам. Три десятки кращих учнів столичних навчальних закладів отримують документ громадянина України. Я дуже горда, тому що в нас мало того, що гарний прапор, так він ще багато значить. Він пройшов дуже велику історію. Я дуже горда з цього приводу. Завершили урочисту церемонію виступи духових оркестрів. Ольга Киселевич, Михайло Євстігнєєв, телеканал «Київ». Неймовірне вітання з Днем прапора отримала Україна з окупованого Росією Криму. Вранці у соцмережах з'явилось фото жителів Севастополя у жовто-синьому одязі. Світлина зроблена у Севастопольській бухті, а супроводжується вона патріотичним текстом «Вітаємо нашу Україну з Днем прапора і Днем Незалежності з тобою в серці». Через святкові заходи сьогодні та завтра столиця під посиленою охороною. На Майдані Незалежності встановили рамки, металошукачі, чергують патрулі та кінологи. Безпеку в Україні під час святкових заходів пильнуватимуть близько 15 тисяч правоохоронців. Нацполіція, військовослужбовці Нацгвардії, Держприкордонслужба і патрулі ДСНС. Лише у столиці цими днями чергуватимуть близько 7 тисяч правоохоронців, зазначив перший заступник міністра МВС Сергій Яровий. У підмозі правоохоронцям 2 тисячі одиниць техніки та авіації. А вранці на Хрещатику офіційно відкрили виставку військової техніки. Виступаючи перед українцями, президент зазначив, Україна має виводити вітчизняне озброєння на рівень 21-го століття. Українським науковцям, конструкторам та керівникам оборонних підприємств доручили розробити новітню військову техніку і озброєння. Перед розробниками стоїть завдання налагодити виробництво нового ракетного озброєння, комплексів крилатих ракет, сучасних зразків артилерійських систем, зразків високоточних боєприпасів, безпілотних літальних апаратів удару. Типу комплексів радіоелектронної боротьби, засобів космічної розвідки. Чималим досягненням президент назвав серійне виробництво новітніх танків «Оплот». За ці три роки, це я вам стверджую як президент, як верховний головнокомандувач, який несе безпосередню відповідальність за це, Збройні сили України відновили боєздатність, наростили оперативні спроможності,
значно і кардинально покращили технічну оснащеність, виросли кількісно, виросли якісно. Впевнено стримують атаки ворога наші військові на Східному фронті. Загалом минулої доби у штабі АТО зафіксували близько 30 обстрілів, четверо наших бійців поранені. На Приморському напрямку бойовики били з артилерії калібру 122 мм поблизу Талаківки і Водяного. З мінометів гатили поблизу Гнутово, гранатометами по околицях Павлополя. На Луганському напрямку під ворожий вогонь потрапили наші позиції біля Новоолександрівки та Кримського. Про ситуацію на Донецькому напрямку у деталях речник штабу АТО. На Донецькому напрямку напружена обстановка і надалі зберігається в Авдіївській промзоні. Тут з 19-ї години і майже до опівночі бандити вели вогонь по наших захисниках із 120-мм мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. У відповідь українські військові накривали противника щільним вогнем. У результаті такого протистояння один наш боєць отримав поранення. Також увечері і вночі бойовики відкривали вогонь у районі Луганського, Троїцького, Зайцевого та шахти Бутівка. Під апеляційним судом Києва запалили шини. Там розпочався розгляд скарги Олександра Волкова, підозрюваного у викраденні та вбивстві Юрія Вербицького у 2014 році. Волков просить суд відпустити його з-під арешту. Біля будівлі зібралося близько 30 активістів, які провели мітинг, вимагаючи не змінювати запобіжний захід Волкову. Запалили символічну автомобільну шину, співали гімн та скандували «Слава Україні». На акції був присутній і Ігор Луценко, якого викрадали разом з Вербицьким і якому вдалося вижити. І 120 видатних містян нагородили напередодні Дня Незалежності. Найкращих представників своєї галузі – вчителів, лікарів, волонтерів та людей мистецтва – відзначили за вагомий внесок у професійну та громадську діяльність. Кращим вручили державні та міські нагороди. Я дуже вдячний всім тим, хто зібрався сьогодні тут за вашу роботу, за вашу працю. І велика честь для мене сьогодні нагородити вас, привітати, по-перше, привітати Державного Днем Прапора. Завтра ми будемо святкувати 26-й день Незалежності. І від нас залежить, як ми змінюємо Україну. Чекати не будемо. Ми зможемо змінювати. І приклад інших країн, таких як Польща, Угорщина, Чехія, Словаччина, показує, що ми взяли правильний напрямок, європейський напрямок. І Україна стане європейською країною. «Київпастранс» пояснив деталі резонансної аварії на площі Шевченка, де напередодні автобус номер 99 протаранив зупинку з пасажирами. Керівництво підприємства терміново виїхало на місце події і звернулось до правоохоронців. Серед пасажирів, які були на зупинці, ніхто не постраждав. Водій, який спричинив аварію, надав усі свідчення поліції для з'ясування обставин справи. Окрім того, у «Київпастрансі» проведуть службове розслідування, про результати якого поінформують громадськість. Пошкоджену автобусом зупинку обіцяють відновити. Ярослава Мудрого побачили кияни у 3D-форматі. На Михайлівській площі у Києві відбулась презентація другої частини фільму «Україна. Повернення своєї історії». Його створення було масштабним. Знімальна група побувала у Ватикані, Копенгагені, Москві. До зйомок залучили 150 науковців. Вони проводили дослідження черепів князів, вивчали стародавні писання, аби довести, що Україна завжди була Європою. Що з цього вийшло, можна буде побачити на День Незалежності на одному з центральних телеканалів. Основний меседж цього фільму – це показати те, що в цій країні відбувалося насправді, щоб люди могли реально оцінити те, хто вони, щоб люди могли знайти своє коріння, зрозуміти взагалі, яке місце вони займають в цій цивілізації. Такі події цього часу більше буде вести на 17-й. Ну а зараз з новинами спорту Руслан Свірін. Зустрічайте і гарного вам дня. Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні студентська чоловіча збірна України з баскетболу перемогла Росію у груповому турнірі універсіади, що триває у Тайбеї. 72-65, так завершився цей поєдинок. Підопічні Валерія Пліханова йдуть без поразок, очолюють групу D і завтра зіграють з Литвою. А шосте золото універсіади для збірної України здобула збірна шпажисток, які у фіналі перемогли команду США. Це Ксенія Пантелєєва, Фейба Безжура, Анфіса Плачкалова і Юлія Свистіль.
У медальному заліку країн-учасниць універсіади. Україна зберігає 6-ту позицію. Наші студенти здобули вже 17 медалей. А лідирує Південна Корея – 43 нагороди, з них 17 золотих. Служба безпеки України надіслала до Федерації футболу України листа щодо можливих ризиків проведення футбольних матчів у Маріуполі. Нагадаємо, найближчої неділі, 27 травня, у цьому місті має відбутися матч 7-го туру чемпіонату України «Маріуполь-Динамо Київ». Столичний клуб заявив про те, що не зіграє у Маріуполі, допоки не отримає письмових гарантій безпеки від відповідних органів. Нагадаємо, напередодні виконком ФФУ підтвердив, що матч 7-го туру української прем'єр-ліги «Маріуполь-Динамо» має відбутися, як і заплановано, 27 серпня, і саме у Маріуполі. За це проголосували 28 членів виконкому, два були тільки проти. Також лунала позиція зіграти матч першого кола у столиці, а другого вже у Маріуполі. Однак її не підтримали. Ми ні в коєму випадку не повинні допустити принцип привілегірованих команд і непривілегірованих. Це, мабуть, перший путь до того, що ми втрачаємо смисл в чемпіонаті, смисл в спортивному принципі і взагалі мотивації розвивати футбол во всіх уголках нашої країни. Завтра київське «Динамо» і «Олександрія» спробують пробитися до групового турніру Ліги Європи. З цим завданням у Лізі чемпіонів вже впоралися іспанська «Севілья», італійський «Наполі», словенський «Марібор» і «Олімпіакос» з Греції. Найскладніше довелося «Марібору», який пройшов ХПЛ завдяки голу у гостях. І Всесоюзний союз, Всесвітній, даруйте, союз боротьби назвав українця Жана Біленюка найкращим борцем 2016 року. Нагороду та чек на 10 тисяч наш спортсмен отримав на чемпіонаті світу з боротьби, який проходить у Парижі. Хоч 2017-го я усе пропустив, планую 2018-го розпочати потихеньку повертатися на лідерські позиції. Дякую усім, хто в мене вірить і підтримує, написав Біленюк на своїй сторінці у соціальній мережі. Що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.